Вже вдруге за час повномасштабної війни артисти Миколаївського академічного художнього драматичного театру приїхали до села Коблево з патріотичною концертною програмою. Пісні, поезії та гуморески. Щоб підняти настрій жителям громади, коли бази відпочинку не працюють, культурно-масові заходи – рідкість. Якщо і відбуваються, то відбуваються у цей скрутний час для всієї нашої України дуже в обмеженому вигляді. І, звичайно, кожен такий захід – це є свято із зі сльозами на очах через те, що з одного боку ми всі дуже потребуємо таких емоційних піднесень, а з іншого боку розуміємо, що на сьогоднішній день у всіх душа зав'язана і всі свої емоції висловлюють у таких більш притуплених тонах, будемо так говорити, через те, що негативних емоцій сьогодні у кожного більше, ніж позитивних. Ми тримаємо творчий фронт у прифронтовому Миколаєві, каже директор та художній керівник театру Артем Свистун. За ініціативи колективу з назви прибрали слово «російський», жартують, що воно пішло за російським військовим кораблем. Допомагають організації виступів «Ротарі клуб Миколаїв» та Асоціації лідерів туристичного бізнесу Миколаївської області. Для колективу, перш за все, подібні концерти дають можливість реалізувати. І саме наш художній театр, я вже збився з кількості цих концертних програм, але і для переселенців, і для військових, і для людей, які потребують особливої уваги, для людей похилого віку, протягом квітня, травня відбувається щонеділі концертні виступи. Частково колектив театру евакуйований до Болгарії, до міста Габрово. А ті, хто залишилися у Миколаєві, виступають з напрацьованими програмами і готують нові. У нас є три вистави, які планувалися показати на Міжнародний день театру, це вже чекають глядача. Але ми не чекаємо, коли вже прийде перемога, ми зараз працюємо. На жаль, театр не має можливості прийняти відвідувачів, але ми виїжджаємо на виїзні виступи, де йдемо до глядача. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.